І вмить одно перевернулося життя. Я прокидаюсь вранці. Мамо, війна! Вони ракети шлють вперед, без вороття. І градами обстрілюють наші міста. Минає день, становиться все гірше. Надія не вмирає, скоро стане ліпше. Минає два. О, як болить моя душа. І тільки Бог, Він точно нас не полише. О Боже, як же хочеться мені кричати, спиніть свої загарбницькі гармати. Погляньте, гірко плаче в кожній хаті мати. Дітей своїх вона повинна якось захищати. Минає тиждень. Бачу знову сльози. Кричать сирени, вісники загрози. Минає другий, моя душа в тривозі. Жахливий звук, ракети знов дорозі. Мамо, тепер я бачу, що таке війна. І більше не потрібні тут слова. Страх переповнює, жахливе відчуття. Я молю Бога, щоби він зберіг життя. Минає день, за ним минає життя. На жаль, воно пливе вперед, без вороття. За Україну по щеках біжить гірка сльоза. Війна прийшла, немов та страшна гроза. Я хочу, щоби люди гинуть перестали. Я хочу, щоб ангели усіх оберігали. Я хочу, щоб моя земля квітла садами. Я хочу, щоб жили у мирі всі ми з вами. Ми відбудуємо оті страшні руїни. Ми ж діти нашої неньки України. Та не повернемо життя тієї людини, яка обірвала оті страшні хвилини.